Всім добрий день. Я розкажу про електронну систему в сфері будівництва, коротко, як працює, з чого складається і навіщо це все робиться. Значить, з чого складається, це електронна система визначена на рівні закону, передбачені її компоненти. Це реєстр будівельної діяльності, де зберігається вся інформація. Це електронний кабінет користувача, через який всі визначені законом користувачі отримують доступ до інформації в системі, переглядають відомості, вносять нові відомості, створюють документи. Також це публічний портал, на якому відображається вся інформація, яка вноситься в систему в режимі онлайн, надає без реєстрації можливість отримати доступ до всієї інформації, крім персональних даних. Також компонентом є електронний кабінет на порталі «Дія», електронні послуги. Це важливий компонент, ну, скажімо так, це вершина айсбергу, якщо можна сказати, що ці компоненти – це основа, а послуги на порталі «Дія» – це те, для чого це все робиться. Так? Послуги на порталі «Дія» – автоматичні послуги. Вони створюються за принципом, щоб замовник взагалі не вносив будь-яких даних на порталі. Він має знати тільки 16 цифр для початку будівництва, це номер проєктної документації, і має знати 16 цифр акту готовності або технічного паспорту. Чому це важливо? Тому що в процесі будівництва створюється безліч документів різними суб'єктами, які між собою інколи не синхронізуються, а інколи протирічать. Потім ці всі, велика кількість цих документів передається замовнику, і він не спеціаліст в цьому, повинен скомпонувати якусь одну заяву або документ, подати і отримати послугу. Із такого підходу ми отримуємо там 70% відмов в отриманні послуги, тому що люди реально роблять помилки. І більшість користувачів цих послуг – це звичайні люди, які не пов'язані з будівництвом. Так. Далі, для того, щоб забезпечити таку можливість, в системі передбачено функціонування загалом, тут показано на слайді, скільки кабінетів всього повинно бути створено і скільки на даний момент вже створено. Оскільки система зараз в процесі активного створення, тому деякі функції ще не реалізовані. Більше того, так законом передбачено, що, наприклад, технічні умови і технічні паспорти створюються з 1 грудня 2021 року. Також важливим елементом є реалізація взаємодій. Взаємодії – це інтеграція системи з іншими державними реєстрами, наприклад, з державним кадастром, з державним реєстром юридичних осіб. Саме ці взаємодії дозволяють здійснити перевірки, про які там далі буду говорити. Також документи. Порядком ведення ЄДСБ визначено зараз 44 типи документів, які повинні створюватись в системі. Саме створюватись, завдання ЄДСБ – це не збирання сканів, а створення даних, які потім можна використовувати в подальшій роботі при наданні послуг. Ця кількість документів, вона буде розширюватись. Уже зараз є законодавчі зміни, наприклад, закон прийнятий про спрощення підключення до електронних мереж і погодження проєктної документації вже додано як один із погодження проєктної документації на будівництво електричних мереж, додано як тип документу. Також, я думаю, що з вступом нових законів, зокрема по реформі ДАБІ, будуть додаватися нові документи. Важливим компонентом функціонування системи є автоматичні перевірки, аналіз даних. Це підсистема управління ризиками функціонує в системі. Вона дозволяє забезпечити реєстрацію документів і з перевіркою на їх повноту, формат, логічність і достовірність. Чому це важливо? Тому що до
У нас довгий час, з 2011 року, існує декларативний принцип, і є частина замовників, які цим досить сильно зловживали. Є частина помилок технічних. Саме ці автоматичні перевірки, за в порядку ведення їх визначено за 26 типами критеріїв, вони дозволяють забезпечити достовірність відомостей, уникнути незаконних, зменшити можливість незаконних реєстрацій в системі. Також в процесі реалізації ми стикнулися з тим, що є велика частина документів, які залишилися в паперовому вигляді, і вони далі будуть існувати. Вони не повністю в наборах даних, тому вони подаються в папері в ЦНАПи. І задля усунення там корупційних ризиків нами були впроваджені антикорупційні механізми, такі як контроль строків розгляду, також черговість розгляду документів – це важливий момент. І публічність результатів розгляду, оскільки результати одразу з'являються онлайн. Важливий момент щодо черговості розгляду. Раніше органи як за своїм бажанням вибирали, які документи реєструвати. Зараз спочатку для ДАБІ, а найближчим часом для всіх інших органів впроваджена черговість розгляду. Орган не може приступити до розгляду наступного документу, не розглянувши попередній. Це, як мінімум, знищує ту чергу там, в 3-2 тисячі документів, про яку завжди всі говорили, що ДАБІ там затягує розгляд документів. Також тут ми проговорили те, що для замовників важливо. Я б хотів би ще сказати, що важливо в електронній системі для державних органів. Це швидке впровадження рішень органу, яку формує політику. В чому суть? В тому, що, наприклад, коли ми почали підключати органи містобудівної архітектури, нам говорили, що ви їх там підключите за 3 роки. Тому що навіть ніхто не знав, скільки їх там є приблизно. Однак там декілька алгоритмів, і за місяць органи всі були підключені, тому що їм треба було вносити в систему, щоб можна, щоб ДАБІ могла реєструвати дозвільні документи. Тому вони самі були зацікавлені в цьому. Також важливим моментом є уніфікація і стандартизація вимог до документів, тому що у нас є приклади, коли в різних куточках країни документи формувалися по-різному, різні процедури. Скажімо так, наприклад, комунальні підприємства могли видавати містобудівні умови або видавати, присвоювати адреси. Тому саме заведення всіх під єдині стандарти в електронній системі дозволяє дотримуватись встановлених органом вимог. Також важливим інструментом, як і ми плануємо його реалізувати, зараз він не реалізований, це карта повноважень на всіх на території всієї країни, тому що зараз є турбулентність у зв'язку з адмінтерреформою, і є проблема з тим, що на деяких територіях довгий час не працюють органи, люди не знають, до яких органів звертатися. Тому ми плануємо забезпечити можливість будь-якій особі зайти на публічний портал, класнути на відповідну громаду і отримати повну інформацію по всім органам, які здійснюють повноваження в сфері будівництва. Так, далі я б хотів би коротко розказати про найближчі плани. Це ми плануємо запустити в жовтні електронні послуги отримання містобудівних умов. Декларацію по амністії, досить затребувана послуга, порядка 30% всіх звернень до ДАБІ. Потім в листопаді місяці ми плануємо вийти на експериментальний проєкт реєстрації дозвільних документів в автоматичному режимі, саме дозволів СС2, СС3. В грудні, так я вже сказав, планується видача технічних умов і створення технічних паспортів.
В лютому 2022 року ми плануємо оцифрувати державні будівельні норми і інші стандарти в сфері будівництва. Вони будуть відкриті в публічному доступі на порталі електронної системи. І в березні планується реалізація функціоналу електронних договорів із юридично значимого документообороту. Тут я б хотів би подякувати великій команді, яка створює електронну систему. Це більше 150 людей у різних органах і організаціях. Це як державні органи, приватні структури. В першу чергу тут потрібно подякувати Міністерству регіонального розвитку, Комітету Верховної Ради і Мінцифри за політичну підтримку цього всього процесу і візію, бо без цього навряд чи б щось би вийшло і, скажімо так, реалізація електронної системи не відбулася б такими швидкими темпами. В мене все, дякую вам.